небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Кропивниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наш. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помили нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помили нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші. Імене Твого раду. Боже, славечно, священний Боже, щоб, надіючись на Тебе, ми не загинули, але щоб визволилися через Тебе від бід, Ти бо спасіння роду християнського. При чистому образу Твоєму поклоняємося, благий, просячи прощення про гріші наші, Христе Боже, бо Ти добровільно зволив вийти плоттю на хрест, щоб визволити тих, що їх Ти створив від неволі ворожої, тому вдячно кличемо до Тебе, Ти радістю наповнив усе спаси наш, що прийшов спасти світ. Будучи джерелом милосердя, милости сподоби нас, Богородице, зглянься на люд, що зрішив, покажи, як завжди, силу Твою, бо на Тебе, уповаючи, радуйся, кличемо до Тебе, як колись Гавриїл, безтілесних архістратих. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, простягни руку Твою з висоти святої оселі Твоєї і скріпи мене на оцю службу Твою, щоб я неосудно став перед страшним престолом Твоїм, і безкровне священодійство звершив, бо Твоя є сила на віки віків. Амінь. І сполають і деспота, і сполають і деспота, і сполають і деспота. Спасіння і одежу, і веселості однів Тебе, мов на женика поклав на Тебе вінець, і мов невісту прикрасив Тебе красою, милостивий Бог наш, якому слава нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, ми помолімося. Господи, помилуй. Благословенний Бог, що зливає благодать свою на архієреїв своїх, як миру на голові, що спливає на бороду Аарона, що спливає на край одежі його, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Благословений Бог, що пояснює Тебе силою, вчинив непорочною путь Твою, укріпляє ноги Твої, наче в оленя, і на висотах ставить Тебе, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Десниця Твоя, Господи, прославилася в кріпості, права рука Твоя, Господи, сокрушила ворогів, і безміром слави своєї погубив Ти супротивників, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Руки Господні створили Тебе і збудували
тебе. Нехай Господь розумить тебе, і ти навчишся заповіді Його. Завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Господеві помолімся. Припиши меч твій до бедра твого, сильні красотою твоєю, добротою твоєю. І натягни лук, і наступай, і царю істини ради, і лагідності, і справедливості. І десниця твоя чудесно поведе тебе завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Архієреї твої, Господи, задягнуться в праведність, і преподобні твої вельми радітимуть завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Господеві помолімся. Це є образ Сина Божого, що залишив 99 овець на горах, і пішов він шукати одну, що загубилася, і знайшов її, і взявши на свої рамена, приніс її до Отця за своїм бажанням, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Господеві помолімся. Серце чисте нехай створить у тобі Бог, і Духа правого нехай обновить внутрі твоєму, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Господеві помолімся. Нехай серце твоє розкриє славне слово, щоб ти говорив про твої діла цареві, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Господеві помолімся. Коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, сказав Господь, візьме свій хрест, іде за мною, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Господеві помолімся. Славою і честю ти вінчав його, Боже, а на його голову ти поклав венець з дорогоцінного каменю. Славою величність ти покладеш на нього, бо ти благословитимеш його довготою днів, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Так нехай світить світло твоє перед людьми, щоб вони бачили добрі твої діла і прославляли Отця нашого, що на небі, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, яко Ти для себе укріпи. Моя літа, моя літа, моя літа. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, яко Ти для себе укріпи. Моя літа, моя літа, моя літа. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, яко Ти для себе укріпи. Моя літа, моя літа, моя літа. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся у цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, яко Ти для себе укріпи. Моя літа, моя літа, моя літа. Боже, милостивий, будь мені грішним. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди іси і все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава Вишній Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Слава Вишній Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Час служити Господеві. Блаженніший Владико, благослови. Благословений Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Помолися за нас, Владико. Нехай Господь направить стопи ваші. Пом'яни нас, Владико святий. Нехай помине вас, Господь Бог, у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Благослови, Владико, благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир, спасіння і спасіння душ наших, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир усього світу, добрий стан, святий Божий, церковне з'єднання всіх, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського Кирия Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Андрія, Кир Степана, чесне пресвітерство, Христі діаконство, за весь причити людей, Господеві, помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся. За місто це і за кожне місто, село і країну, за тих, що вірує, живуть у них, Господеві, помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. Господи, за тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві, помолімся. Господи, щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, приблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, приблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Марія, Господи! Бо Твоя є влада, Твоє царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Господи! Амінь!
Ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий і людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віки. Це світло істине, що просвічує, освячує кожну людину, яка приходить на світ. Благая літом, благая літом, благая літом. Нехай знаменується
на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи у ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави. Бога я віду, Бога я віду, Бога я віду. Спрямуй стопи наші на виконування заповідей Твоїх. Бога я віду, Бога я віду, Бога я віду. Вами пречистої Твої Матері, Христе Боже наш, спаси нас. Бога я віду, Бога я віду, Бога я віду. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес і мертвих співаємо Тобі. Алілуя, алілуя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Повсякчас і на віки віків. Амінь. Його ім'я нас не стали весь світ масти, і Адам і Єва від тіні смерти визволився пречиста. У святім різдві твоїм його празднують люди твої. Справлені, провішені, зболені, я кличу до тебе. Ти святий все Боже наш, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Сотеос, Ахіос Іскірос, Ахіос Атанатос, Елейсон Імас. Воздайте славу Христові, Богу нашому. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Будьмо уважні. Мир всім. Премудрість, будьмо уважні. Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, ти вельми величний. Господи, це приколомні у славі, возрадуйся на Божа своїх. Премудрість. До євреїв послання святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні. Братя, коли Бог давав Авраамові обітницю, не маючи поклястися ніким вищим, поклявся самим собою, кажучи: «Поблагословлю тебе щедро і розмножу тебе вельми». І він, завдяки довгій терпеливості, осягнув обітницю. Люди клянуться більшим від себе, і всякі їхні суперечки кінчаються клятвою для ствердження –
так само і Бог, бажаючи дати наслідникам обітниці як найсильніший доказ непорушності своєї волі, зробив те клятвою, щоб двома незмінними речами, в яких неможливо, щоб Бог казав неправду, ми мали сильну потіху. Ми, що прибігли прийняти надію, призначену нам, у ній маємо, неначе котву душі, безпечну та міцну, що входить аж до середини за завісу, куди війшов за нас, як притеча Ісус, ставши архієреєм повіки, по чину Мелхіседека. Тебе просимо, ти Христе Боже наш, і прям запав духом, ти ж прийми його, пане словник, і зійшла нам благодать, пресвятого Твого. Натягни луки, тріумфує царюй, істини ради і лагідності, і справедливості. Возлюбив ти справедливість і возненавидів ти беззаконня. Насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвіту. Благослови, блаженніший владико, благовістителя святого апостола, євангеліста Марка. Бог молитвами святославного всехвального апостола, євангеліста Марка, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. І Бога, і Твоєму. Від Марка.
Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю так, що він піниться, скригоче зубами і цепеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли. Він у відповідь каже їм: «Ороде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене». І привели його до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька: «Скільки часу, як це йому сталося?» «З дитинства», – відповів той. «Часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами». Ісус каже йому: «Якщо можеш, все можливе тому, хто вірує». І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: «Вірую, поможи моєму невірству». Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше у нього». І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього, і той став, мов мертвий, і багато хто казали: «Він умер». Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті: «Чому ми не могли його вигнати?» Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом». Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: «Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і 3 дні після того, як його уб'ють, він воскресне». Слава тобі, Господи, слава тобі. Ніхто не може сказати, що Ісус є Господь, як тільки під впливом Духа Святого. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні преподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цю 4-ту неділю Великого посту, Боже Слово глибоко пронизує дійсність людства, зокрема наших часів.
Те святе Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, говорить про силу і безсилля. Говорить про невірство і справжню віру. А теж сьогодні нам об'являє вияв величезної сили Божої, яка проявляється, можливо, в момент найбільшої людської слабкості. І та сила виявляється у людині через віру. Віру в Бога. Віру, яка може зробити неможливе можливим. Описуючи цю дійсність, сьогодні Марко нам говорить про один дуже цікавий момент земної місії Ісуса Христа. Христос сходить згори після переображення і бачить своїх учнів, яких довкола обступили законовчителі, книжники, і сперечаються з ними. Учні не можуть до кінця побороти своїх опонентів в такому богословському, якомусь релігійному протистоянні. Але потім ця дискусія з законовчителями переростає в ще одну баталію. Батько приводить до Ісуса свого біснуватого сина і каже: «Учителю, рятуй! Я його приводив до твоїх учнів, але вони нічого не могли зробити. Змилуйся над моїм сином». Цікаво, що ця духовна поразка, яку десь пережили учні, веде до якоїсь нової дійсності. Цей батько каже до Христа: «Якщо можеш, поможи». Цікаво, що є спільним між усіма тими персонажами, які ми чуємо у сьогоднішній події? Між книжниками, які дискутують, учнями, які виявляють своє безсилля, як у своєму знанні, так і у здатності побороти, вигнати злого духа. Що є спільного між ним і тим батьком, який просить? А навіть більше, що є спільного між ними усіма і тим біснуватим юнаком, якого злий дух кидає у крайнощі, то в вогонь, то в воду? У чому вони є єдинодушні? Христос їх усіх описує одним єдиним словом: «Ороде невірний». Усі вони не розуміють, ким є Христос. Хтось думає, що він є один із багатьох учителів, які тоді мандрували Ізраїлем. Так, мабуть, думає цей батько. Його учні до кінця, можливо, не усвідомлювали, ким насправді є Христос Господь. Очевидно, що книжники і фарисеї не розуміли, ким є Христос, вважаючи його ось таким собі вільнодумцем свого часу. Рід невірний. Але саме батько стає наче речником того невірного роду і каже до Христа: «Якщо можеш, поможи». І Христос починає з ним говорити про силу, про можливість. Каже: «Якщо можеш, немає нічого неможливого тому, хто вірує». І тоді батько починає торкати, можливо, серцевину цієї всієї дійсності і каже: «Вірую, поможи моєму невірству». І тоді Христос своїм словом звільняє
того біснуватого юнака, бере його за руку, начебто піднімає його із стану омертвіння, бо всі дивилися і казали, він помер. Міняє духа в тому синові, наповняє його Духом Святим, звільняє його від злого силою святого і віддає назад його батькові. Цікаво, що тут ми чуємо фразу, яка, можливо, багатьох нас може здивувати. «Вірою поможи моєму невірству». Начебто в одній людині співіснує віра і невірство. А остаточно, що таке віра? Що означає вірити? Що та віра робить з людиною? І у сьогоднішньому Євангелії ми маємо на це відповідь. Віра робить людину єдинодушною із самим Христом. Христос є повний Духа Святого. І той, хто вірує, хто звертається в повному довір'ї до Христа, він уділяє своєї власної сили. Наповняє ту людину своєю власною силою і святістю, своїм духом. І лише тоді віруюча людина може зрозуміти, збагнути, пізнати, ким є насправді Христос Господь. Тому що Господь означає Яхве, Бог Ізраїля. Тому то каже нам апостол Павло, ніхто не може назвати Христа Господом, як тільки під впливом Духа Святого. Святий Августин каже, знає Бога не той, хто його вивчає, а той, хто його любить. Та внутрішня Божа сила, яка пов'язує Духом Святим кожного віруючого з Богом, з Христом, дає можливість до кінця розуміти, пізнати, збагнути нашого Господа, Спасителя, нашого Учителя. Дорогі в Христі, брати і сестри, цікаво, що всі ті слова, які ми чуємо сьогодні, які описують тих персонажів, вони описують види стосунків між ними. Книжники вивчають Бога по книжках. Учні намагалися бути із своїм учителем, але впізнають його лише тоді, коли він явиться їм воскреслим. Тому сьогодні об'являє Христос їм про те, що він буде виданий у руки грішників, його вб'ють. На третій день він воскресне. Батько у своїй повній відданості, в довір'ї до цього Христа зростає в тому стосунку з ним, який ми називаємо вірою. Тому вірити означає найперше довіритися. Довіритися тому, хто мені об'являється. Довіритися його силі, його слову, його святості. Довіритися і бути йому вірним. У тому стосунку довір'я до Бога кожен з нас повинен зростати кожного дня. Тому час Великого посту – це є час зростання у вірі. Молитвою і постом, каже Христос, можна вигнати цього злого духа. Молитва і піст є ніщо інше, як зусилля людини, яка вона робить в довір'ї до Бога. Молитва дає можливість нам Бога пізнавати, а піст дає можливість нам бути йому вірними і зростати у вірі.
Час Великого посту – це є нагода кожному з нас особисто пережити, пізнати оці слова. Немає нічого неможливого тому, хто вірує. Мабуть, нічого не є так болючим для людини, як пережити момент власного безсилля. Під час війни, коли ми з вами бачимо, наче в обличчя, усю огидність злого духа, який несе руйнування, смерть, того духа, який часто нас кидає у крайнощі. Скільки раз під час цієї війни ми пережили якусь ейфорію, надію, що ось-ось-ось уже швидко все скінчиться, а потім знову переживаємо момент якогось розчарування, упадку на силах. В той момент, коли ми відчуваємо власне безсилля перед проявом злого, спитаємо себе, перевіримо, наскільки я довіряю Богові. Можливо, сьогодні, у цей момент, в цю неділю, в цей момент нашої боротьби, в цей історичний момент цієї війни, яку ми переживаємо як протистояння із злим духом, який забирає у нас життя, спитаємо себе, наскільки ми з вами довіряємо Богові. Бо, можливо, сьогодні ми прийшли до цього храму з молитвою: «Ісусе, якщо можеш, порятуй нас!» Можливо, навіть не усвідомлюючи, до кого ми звертаємося, ми стоїмо сьогодні перед обличчям Всемогутнього у тому храмі. А Він мене і вас питає: «Віруєш, що я можу це зробити?» Тому сьогодні Христова Церква закликає кожного з нас відповісти Христові цими таємничими, дивними словами: «Вірую, Господи, поможи моєму невірству». Зростаємо в довір'ї до Бога кожного дня. Даймо можливість Йому через наше з Ним єдинодушність пережити у цю повноту сили, яку Він хоче нам сьогодні передати віруючим людям України, своєму віруючому Божому народові. І Він нам сьогодні пригадує цього духа, який сьогодні атакує Україну, можна вигнати не тільки військовою потугою чи іншими людськими засобами. Цього духа можна вигнати лише молитвою і постом. Господи, прийди сьогодні до нас. Наповни нас Твоїм духом. Підійми з нас. Дай нам Твою силу. Вияви Твою силу через, можливо, наше безсилля. А найбільше – зрости нас у вірі, в повному довір'ї до Тебе. Бо нічого немає неможливого тому, хто вірує. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося святішого Вселенського Архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Андрія, Кир Степана, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за усіх наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Ще молимось за Богомбережний народ наш, за правління і за все військо. Ще молимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді спогляв на весь наш український народ. У цей час війни захистив щитом своєї всемогутній опіки наші міста і села. Зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай і милостиво помилуй. Молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєї українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй. Щоб триєдиний Бог прославив славою святих вірних своїх слуг, праведного митрополита Андрея і патріарха Йосифа та всіх подвижників і сповідників віри нашої церкви та народу. Молимось собі, Господи, вислухай і помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Вірні за влашених помолімся, щоб Господь помилував їх. Господи, помилуй. Просвітив їх словом істини. Господи, помилуй. Відкрив їм Євангеліє правди. Святої своєї соборної апостольської церкви. Господи, спаси, помилуй, заступи і охорони їх, Боже, Твоєю благодаткою. Щоб вони з нами славили пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаткою. Господи, помилуй. Премудрість. Тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість. Що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Thank you.
всяку нині житейську відкладім печаль. Славних християн, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Боженнішого патріарха нашого Святослава, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святішого Вселенського архієрея Франциска, папу Римського, преосвященніших архієпископів і митрополитів наших, боголюбивих єпископів наших, Кіріосифа, Кіріандрія, Кірстепана, весь священичий, діаконський, монаший чин, Богом бережний народ наш, правління і все воїнство, благородних, повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, страждаючи братів і сестер наших і всіх вас, православних християн, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Благообразний Йосиф, зарозне, перечисти. Нашого Господеві. Господи, помилуй. За предложені чесні дари, Господеві, помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Для всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душитів наших, у Господа просім. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім. Останок життя нашого в мирі і покаянні завершити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім. Святу, пречисту, премногословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові відтаймо. Ротом єдинородного Сина Твого, що з яким Ти благословенний, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Ми любимо один одного,
щоб однодумно визнавати. Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдина сущна і нерозрівну. Перед дверю в премудрості будьмо уважні. Посеред нас. Станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення у мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Славословними.
переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. І з цими блаженними силами, людинолюбний владику, і ми грішні кличемо і мовимо: святий єси воістину і всесвятий, і немає міри величі святості Твоєї, і преподобний у всіх ділах Твоїх. Твоїх, але відвідував їх на всі лади і за милосердя милості Твоєї. Ти послав пророків, творивши леса через святих Твоїх, що в кожному роді благоводили Тобі. Ти промовляв до нас устами слуг Твоїх пророків, провіщаючи нам прийдешнє спасіння. Ти дав нам закон на тому, що ангели поставили охоронцями. А коли прийшла полота часів, ти говорив нам через самого Сина Свого, що милки і віки створив. Він був ще відблиском слави Твоєї і образом Христа Твоєї, що отримав і образ слуги прийняв, і став співобразним до тіла смирення нашого, щоб нас співобразними вчинити до образу і слави своєї. Бо тому, що через людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть. Син Твій єдинородний, сущий в лоні Твоїм, Бога і Отця, народився дві жінки, Святої Богородиці, Пресної Діви Марії, народившись під законом, благоволив осудити гріх своїм тілом, що помираючи в Адамі, оживотворилися в самому Христі. І поживши в цьому світі, давши спасителі повеління, відвернувши нас від ідольської омани, привів нас до пізнання Тебе, істинного Бога і Отця. Придбав собі нас у вибраний люд, царське священство, народ святий. І очистивши нас водою та освятивши Святим Духом, віддав себе замін смерті, що держала нас заколених гріхом. Зійшовши через хрест до аду, щоб наповнити собою все, він усунув волі смерті і воскресши у третій день і простелив всякий шлях у всякій плоті воскресінням із мертвих. Продовжує було, що відкриння і дерзало джерело життя. Він став первістком померлих, первородним із мертвих, щоб йому самому мати усього першість. І зійшовши на небо, він сів праворуч величності Твоєї на висоту і прийде віддати кожному за вчинками його. А на спомин спасенного свого страждання він зоставив нам це, щоб принесли, предложили за його заповідями. Він, бо маючи вийти на добровільну і преснопам'ятну і животворчу свою смерть, у ніч, у яку віддав себе за життя світу, узяв хліб у святій свої і пречисті руки, показав тобі, Богові і Отцеві, благодарив, благословив, освятив, переломив. Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення грехів. Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за батьох проливається
на відпущення гріхів. Це чиніть на мій спомин, бо кожного разу, коли їсте хліб цей і п'єте чашу цю, вознесіння, праворуч тебе, Боги, Отця, сидіння, і славний, і страшний його другий прихід. Твоє від твоїх тобі приносимо за весіх і за весе. Ради цього, Владико Пресвятий, і ми грішні, нестойні слуги твої, спробуйте служити святому твоєму жертовникові, за праведність нашу, бо нічого доброго не вчили на землі, але ради милости твоєї і щедро твої, що ти їх щедро зділяв на нас, посмілюючися приступати до твого святого жертовника і предложивши ці дари, які нас стараються, і Спаса нашого Ісуса Христа. А чашу оцю самою чесною кров'ю Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, пролитою за життя світу. А нас усіх відно хліба і чаші причащаємося, з'єднай одного з одних на спільність єдиного Духа Святого. І вчини, щоб ніхто з нас не причастився святого тіла і крові Христа Твого на суд або на осудження. Але щоб ми знайшли милість і благодаті усіма святими, що від віку Твій благодили, праотцями, отцями, патріархами, пророками, апостолами, проповідниками, євангелистами, мучениками, ісповідниками, учителями і з кожним праведним духом, що у вірі звершився. Особливо з Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною Владичицею нашою Богородицею і Преснодівою Марією.
Найперше помине Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, боголюбивих єпископів наших Кір'йосифа, Кір'Андрія, Кір'Степана, і даруй їх святим твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здорові і довголітті правильно навчали слово Твоєї істини. Пом'яни, Господи, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і даруй його святій Твоїй церкві, щоб у мирі, безпеці, пошані, здорові і довголітті правильно навчав слово Твоєї істини. Достоїнство, прости мені всякі прогрішення, добровільне і недобровільне, щоб через мої гріхи ти не заборонив благодаті Святого Твого Духа від оцих дарів, що перед нами. Помяни, Господи, пресвітерство, у Христі діяконство, весь священичий чин, і не сором жодного з нас, що стоїмо довкола Святого Твого жертовника. Навіди нас благості Твої, Господи, вияви нам багаті Твої щедроти, даруй нам добре і корисне поліття, даруй землі дощі мирні на врожай, благослови вінець літа благості Твоєї. Угамуй розбрат церков, угаси гордовидість поган, виникнення єреса і негайно знищ силою Святого Твого Духа. І всіх нас прийми в царство Твоє, показавши нас синами світла і синами дня. Твій мир і Твою любов даруй нам, Господи Боже наш, бо Ти все воздав нам. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити Його, співати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. Всіх святих помінувши ще і ще, в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За принесені і освячені чесні дари Господеві помолімся. Господи, щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши якось святий наднебесний і мисленний свій жертовник, як приємний запах духовний зі слав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, укорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Я всього досконалого, святого, мирного і безрішного Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, Господа просім. Останок життя нашого в мирі і покаянні завершити, Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Господи, і сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Наш
царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мир весі. Господеві преклоніть. Благодаті і щедротами, і людинолюб'ям, єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, і з пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Уважні, святе є, святим. Роздроблюється, розділюється агнець. Роздроблюється, що завжди і дякую, і коли це зідає. Але причасно, вірою, Господи, і сповідую, що Ти, воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників, спасти з яких перший я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене, причасника, прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. І страхом Божим, і вірою приступіть. Святого Пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається, Слуга Божий.
відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Чесного, пресвятого, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається, Слуга Божий. На відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Чистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається, Слуга Божий. Віки свої на життя вічне. Амінь. Чесного, пристого, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається, Слуга Божий. До відпущення віків своїх на життя вічне. Амінь. Чесного, пристого, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається, пушні руки свої від підборіння. О, так, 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 натисніть. Ісус, брат Господь, Ісус, брат Господь, і крові Господа Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається, Слуга Божий, і пушні руки свої і на життя вічне. Ісуса Христа, причащається, Слуга Божий, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається, Слуга Божий, кожні гріхів своїх і життя вічне, причащається, Слуга Божий. Пушні руки своїх, причащається, Слуга Божа. От молодець. Пушні руки своїх і на життя вічне. Причащається, Слуга Божа. Пушні руки своїх і на життя вічне. Причащається, Слуга Божа. І потім. От молодець. Причащається, Слуга Божа, святого. Пушні руки своїх і на життя вічне. Чесного, пустого, причистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається, Слуга Божий, кожен гріхів своїх на життя вічне. Чесного, пустого, причистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається, Слуга Божий, на життя вічне. Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається, Слуга Божа, майпушні гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Причащається, Слуга Божа, майпушні гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Причащається, Слуга Божа, майпушні гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Чесного, пристого, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається, Слуга Божа, відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Причащається, Слуга Божа, відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Прикоснуся стом вашим і одніметься беззаконні ваше, і вся гріхи ваше очистить. Спаси, Боже, народ твій, і благослови спадкоємство твоє. Oh,
завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворячих, страшних христових таїн, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь досконалий, святий, мирний, безрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Господи, бо Ти все освячення наше, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Мир вийди. Господеві, помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе впливають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що не уповаємо на Тебе. Мир світу Твоєму даруй, церквам Твоїм, іреям, владі, війську і всьому людові Твоєму, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе оця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклоніння засилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Тобі, Сину Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш,
молитвами пречистої своєї матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Василія Великого, архієпископа Кісарії Каппадокійської, і преподобного отця нашого Йоанна Лиственничника, що його сьогодні пам'ять звершуємо і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Дуже дякую всім вам за спільну молитву. Дякую, що потрудилися навіть з діточками сьогодні прибути до нашого собору, щоб разом молитися, бо разом нас багато і нас не подолати. І справді, коли ми разом збираємося, ми відчуваємо, що сам Христос, воскреслий Христос у недільний день є сьогодні між нами. І так близько. Але запрошує нас у нашій вірі зачерпнути Його сили, Його духа. Я хочу подякувати всім тим, які, зокрема, сьогодні приступали до святих таїнств, сповідалися і причащалися. Бо якраз святе причастя робить нас єдинодушними з Христом. Ми стаємо сповнені Його святістю, сповнені Духом Святим, який діє у таїнствах Христової Церкви. Ну, в часі Великого Посту, ще раз пригадую, що кожен має особливе покликання, обов'язок в тому часі, готуючись до Пасхи, сповідатися і причащатися. Хто цього ще не зробив, то дуже вас прошу, не занедбайте цього великого покликання, великої можливості, великої нагоди. Я хочу сьогодні скласти привітання нашому владиці Андрієві, який вчора святкував день народження. Владико Андрію, вітаємо вас і дякуємо вам за ваше служіння, Господу Богові за дар вашого життя. Бажаємо вам, щоб ви зростали не тільки в літах, але й в Божій мудрості, в силі Божої благодаті. Благодаті Духа Святого, який буде діяти через, зокрема, ваше єпископське служіння. Владико Йосифе, дякуємо вам, що ви вернулися вже до нас. Знаєте, владика поховав свою маму. Якраз відслужив 9-й день і вернувся назад до Києва. Владико, в тих днях ми були разом з вами. Мама – це найдорожча істота на цій землі. І вся спільнота Київської архієпархії була разом з вами. Кріпіться, владико. Ми особливо в тому часі Великого Посту молимося за всіх наших покійних. І ваша мама є особливо в наших молитвах. Всім вам бажаю благословенного тижня. Сьогодні, бачите, світ входить в якусь таку дуже небезпечну полосу різних подій. Увага цілого світу знову є прикута до Святої Землі, до Близького Сходу. Хтось так хоче розпалити війну на цілому світі. Але сьогодні ми чуємо в Божому Слові, що тільки святим можна побороти нечисте. Тому молімося. Молімося і живімо в пості той час. Бо так можемо перемогти війну. Перемогти того, хто хоче розпалити, експортувати війну з України на цілий світ. Нехай його думки і плани Господь Бог зруйнує своєю силою і своєю благодаттю. А ми сьогодні разом, як Божий народ, молимося. Боже, великий єдиний, нам Україну хранить.